І от в Російській Республіці Комі теж горять резервуари з нафтою. Щоправда, тут пропагандисти звинувачують не дрони, а підрядну організацію, яка щось напортачила. За інформацією від Лукойл Комі, загинув один росіянин, ще один постраждав. Спочатку палав пустий резервуар, та поки російські рятувальники його гасили, він розвалився. І вогонь ще перекинувся на сусідній заповнений нафтою. На місце перетягли 80 МНСників та пінопідйомник. З пожежею боролись майже 6 годин. І тільки о 8:30 вечора ліквідували відкрите займання.